Може, на 20 душ вінтовка була. І німець ударив по нас кінжальним вогнем з кулеметів. Це найбільші втрати в Другій світовій війні. І стало би, це були мішені авіації. Задача була повторна – висадити десант. Такою ціною – це вже нікого не волновало. Абсолютно недержавне, неофіційне, незаконне утворення. Іноді артилерія шурувала по своїй, розумієте? Цей документальний фільм – розповідь про 18 фактів з історії Другої світової на території України, які приховувала радянська пропаганда. Щодо кожного з них існує достатньо доказів, аби вони не вважалися ані версіями, ані гіпотезами. Кількість загиблих під час війни не підлягала обліку. Категорії жертв – селяни. Характер події – цілеспрямована акція. Докази – численні свідчення. Осінь 43-го року. Триває битва за Дніпро. Радянський Союз щодня зазнає колосальних втрат. Перед командирами нагальна потреба будь-що компенсувати нестачу живої сили. Але так званий мобілізаційний потенціал СРСР було повністю вичерпано ще в перші два роки війни. І тоді з колишніх окупованих територій в армію почали забирати всіх поспіль чоловіків. Цим займалися польові військомати. Офіційна російська історіографія – досі не визнає факту їх існування. Мобілізували польові військомати. Абсолютно недержавне, неофіційне, незаконне утворення. Це, по суті, мобілізаційні органи, які рухалися прямо за наступаючими радянськими частинами і забирали до війська весь, власне, призовний контингент всіх чоловіків більш-менш призовного віку, яких тільки могли знайти. Паспортів не питали. І тут же виводили на вулицю, формували команди і кидали в бій. Без артпідготовки, без обмундирування, це саме страшне, і без зброї. Тим не менш, згадки про мобілізацію 43-го року були навіть у радянський час. Зі щоденника Олександра Довженка від 16 грудня 1943 року. Усіх мучить думка про нелюдські небачені страждання народу. Розповідають, що на Україні вже починають готувати до мобілізації 16-річних, що в бій женуть погано навчених, що на них дивляться як на штрафників і нікому їх не шкода. Нікому. Мені розказували, це вже в госпіталі, пошепки на вухо, бо це боялись. Каже, Дніпро був забитий тілами оцих безоружних хахлів українців, значить. Польові військомати, як правило, складалися зі взводу солдатів та кількох офіцерів. Їхнім завданням було знайти всіх, хто міг тримати зброю. Про документи навіть не питали. Прийшов сержант із рядовим солдатом. І все, просто каже, ану встаньте, ану покажіть. Ну, де руки є, ноги є, пошлі, потім розберемося. Чого забирають, не казав. І нас гнали, нас все більше і більше, і натовп по дорозі, як кажуть, збирали з сел, зрібали. При цьому солдатам не видавали ані військової форми, ані амуніції. Їх називали необмундировані або чорна піхота, чорносвиточники. Куди нас гнали, ми не знали. Пригнали в нас зруйноване містечко. Яке це містечко, ви знаєте, не казали нам. Не було дахів абсолютно, це я добре пам'ятаю, тільки голі стіни. І сказали, оце значить розполагайтесь, ночуйте. Утром ми скажемо, що вам робити. І ми там на тому процокотіли зубами цілу ніч.
спрашували, хто сержант, хто там старшина, середній, у кому состав є. І їх назначали командирами. Тих же, що безоружних, оцих необмундірованих. Як уже німці наступали, та багато наших у плен брали. То деякі втікали, а деякі ходили, виручали, та осталися. Особливо Сумська і Полтавська область, то вже як наші наступали, то їх брали обратно на фронт, оцих мужиків, да. То їх не обмандіровували. Вони в своїх вишитих сорочках ось йшли, і оружія їм не давали. Кажуть, ви там собі достанете оружія. Якщо тебе вб'ють, то бери його та стріляй, чи німця вб'ють, то да. Сказали, зараз привезуть вам вооруження. Під'їжджають на санях, двоє саней під'їхало. Хлопці, підвезли вооруження. От скинули брезент, ми дивимося, там купа битої цегли. Причому акуратно побита. Кожна цеглина розбита пополам. Розбирайте. Саме їх, необстріляних, кидали в бій у першу чергу. І така була думка, що вони на себе викликали вогонь ворога. І таким чином офіційна діюча армія могла виявляти дзоти ворожі, дзоти, вогневі точки і так далі. Може, на 20 душ винтовка була. На 20 душ, не більше. Не було їм чим битися. Німці ж на горі. Велике замерзле озеро, блищить лід. Снігу не було на тому озері, але замерзли. І попереду такий мур. За муром завод якийсь. Мороз був градусів 30, не менше. Ми стояли отак, ось тремтіли, цеглиниці тримали. Під'їжджає цей полковник, значить, морда червона. Добре випив. Значить, так, кінь грає, він розстебнутий кожух, йому жарко. Що він п'яний, як свиня був. Оце мене вразило. Орли! Будем свою вину перед Родиною скупати кров'ю. Ілі не будем? Ну, ми мовчимо. Що ж тут? Мовчимо, слухай. Слушай бойовий приказ! Сейчас вас, от озеро, каже, по озеру біжить. Всі, ніхто не зупиняючись, біжіть до муру там, що. В тому мурі за німці за тим муром з кулеметами лежать. Бросайте туди кирпичі, німці обосруться. Подумаєш, що це гранати, ви перескакуєте туди. І відбираєте у німців оружие. Кирпичі, зброю давай! Оружие отберете, бою у немцев! Вот это как команда нам была. Бежать будете по ракете. Красная ракета. Команды не будет. Красная ракета и побежит. Увидели ракету и побежали! Цим людям фактично виносили смертний вирок. З точки зору радянської ідеології тих часів, вони були зрадниками, оскільки перебували на окупованих територіях. Только не вздумайте бежать обратно. За втрати штатного складу командир мусив звітувати перед командуванням, а за нереєстровану чорну піхоту відповідати не доводилось. Ці чорносвитки, які дуже часто не проходили через відомості тих же частин, які кожен командир, який їх отримав, міг дозволити собі провести ними розвідку боєм, скажімо так, виявити за рахунок атаки чорносвиток ворожий кулемет і тоді вже його придушити. Скільки їх при цьому загине, це вже було третє питання, яке його цікавило в останню чергу. Десятки тисяч мобілізованих польовими військоматами безглуздо гинули по всій тисячокілометровій лінії фронту.
І коли вони своїм життям фактично показували, де ці вогневі точки ворога своїм життям, ціною свого життя, тоді вступали в бойові дії офіційні бойові частини. Менше втрат несли за рахунок оцих життів, щоб менше було втрат в офіційних частинах. Необмундировані розуміли, шансів уціліти в цій кривавій різанині майже немає. Але і відступити вони також не могли. Стило, в їхні спини дивилися дула кулеметів заград загонів. Тут було б доречно, напевно, зацитувати засновника радянської армії Льва Троцького, який вважав, що солдат на фронті повинен бути поставлений між перспективою можливої смерті в бою або неминучої смерті в тилу. Заградзагони та оперативні заслони особливих відділів у Червоній армії з'явилися саме за Льва Троцького під час громадянської війни. Коли почалася Друга світова, цю ідею просто реанімували. Заградзагони мали право заарештовувати дезертирів, а в особливих випадках – розстрілювати на місці. Також вони виконували вироки воєнних трибуналів, зокрема перед строєм. Поперед мене душ 50 бігло, і, ну, як вівці бігли, як барани збиті докупи. І німець ударив по нас кінжальним вогнем з кулеметів. Я впав, не ждав, поки куля мене вдарить. І я лежав так припрежтись, кулі свистіли над головою, тьохкали, об льод билися. А трупи на мене повзли, того, що кулі їх били. І оце, що я пам'ятаю, і все. І якась темна прірва. Темне щось навалилось на мене, і я провалився в темне. Втрати під час форсування Дніпра вважаються найвищими за всю історію воїна. Майже 30 тисяч людей на день. Утім, це лише військові. Що ж до чорної піхоти, кількості загиблих досі не береться підрахувати жоден історик. Очевидно одне – рахунок іде на сотні тисяч. Від 300 до півмільйона самих лише чорносвиточників. Очнувся я вже в санях. Десь, я не знаю, скільки я був непритомний, не знаю, скільки я там лежав, бо я обморозив ноги. Значить, мене підібрали, я, видно, ще ворушився. Але що цікаво, що я лежав. Очнувся в санях, я їду, і я цеглину цю тримав в руці. Примерзла рука до цеглини. З 500 чорносвиточників, котрі брали участь у штурмі на озері, живими підібрали тільки 7. Можна проїхати, грубо кажучи, будь-яким селом того ж самого Лівобережжя і Правобережжя, зрештою, і почути одну і ту саму історію, що з приходом радянських військ всіх чоловіків забрали, кинули в атаку на найближчу укріплену якусь німецьку висотку, і там же вони полягли. Кількість загиблих – понад мільйон осіб. Категорії жертв. Червоноармійці. Характер події – військова помилка. Докази – документи. Чи не найкривавіша битва у світовій історії, яку з військової точки зору багато хто вважає бездарною воєнною операцією, водночас стала чи не найбільшим міфом про перемоги Червоної армії часів Другої світової. 1943 рік. Операція із визволення Києва. У боях беруть участь близько 4 мільйонів людей, а лінія фронту простяглася на майже 1500 кілометрів. Взагалі, битва за Дніпро і форсування Дніпра – це найбільші втрати в Другій світовій війні. Нічого подібного не було ні на одному театрі війни.
Кінець вересня. Радянські війська відтісняють німців і виходять до Дніпра. Командування ухвалює рішення якомога швидше форсувати річку в районі Букрина, щоб виконати наказ Сталіна та звільнити Київ до річниці Жовтневої революції. Чому з Букрина? Деякі наші військові, той же Жуков, той же Ватутін, вважали, що, по-перше, там ближче. По-друге, гарно прострілюється ворог. По-друге. По-третє, це наша розвідка, на жаль, тут дала негативні результати. Думали, що там менше німецьких танкових дивізій. Думали, всього дві, а там виявилось 9. Засобів для переправи у частин, що йшли в наступ, практично немає. Починається найстрашніший етап битви за Дніпро, як охрестили цю операцію. Переправлялися хто на чому міг. На колодах, там лісів не було, між іншим, великих лісів. Не було, що плоти зробити. Да, на колодах, на порожніх ящиках. А саме головне, в основному, я фотографії такі конкретно опублікував, і вони є, на плащ-наметах, напханих соломою. А на такому засобі, плавзасобі, можна максимум 100 метрів проплисти. Потім набухає він, і солдат, а солдат же має що? Зброю, саперну лопату. Це все тяне, тяне на дно. То в основному тонули. Із прямовисних схилів правого берега уся ріка, мов на долоні. Німці заздалегідь пристріляли свої кулемети і міномети. Вони буквально викошували вогнем усіх тих, кому якимось дивом таки вдалося наблизитись до берега. Це 2,5 Афганістан. Більше 10 років тривала війна в Афганістані. Так от, при форсуванні Дніпра кожний день ложили в землю і уходило під воду на 2,5 Афганістана людей. Бої тривають і вдень, і вночі. Усі спроби Червоної армії форсувати Дніпро провалюються. Німці то заходять, то виходять, то заходять, то виходять. Що прийдуть наші, підуть, німці поб'ють. Коли дивимося, наші таки прориваються, таки ж йдуть. Перші, що йшли, в їх вже було чим стріляти, бо вони ж у воєнному. Коли кричать «Ура! Ура!» – димова завіса така. І стрільба. Ну, наших поглушили. Наш побили всіх. А лави ж йдуть. Лави ж йдуть оцих солдатів. У районі Букрина німці не просто воюють, вони шаленіють. Стріляли сильно наші. Дехто там прорвалося. А ті, як уже прорвалися, то німці відженили. Тоді туди в ліс. Там по 35 і зв'язали їх. А я думаю, йди. Побігла ж. Косрульку достать, в тому їсти зварить. Та думаю, йди, сидять і дивляться на мене. Я до їх думала, що вони прив'язані чи що. Я приїжджаю до їх, а вони мертві всі дивляться. Майже всі хати в сусідніх селах були зруйновані. Самоліти ж не вщихають, той заліта, той, як, видно, як у день. І строчать, і все. Лізуть назад, там отаке на березі робиться. І пантонки затоплюють. А тоді ми як сіли в пантон, це вже на другий вечір, ніч. О, а в пантонках кого туди відправляли? Раняних. Того на носилках несу. Той кричить, добий мене, мам. Добийте мене. А той кричить, на що ти мене, мамо, породила? Да. Місцеві мешканці ховаються в землянках. Людям бракує навіть води. Водички ж хочеться,
А в нас діжка гурки солоні в дісті, в кадусті. Да, то ми розсіпали, а тоді побігла Галька Тертишна. По водичку вночі принесла, ми понапивалися. Рано дивимося, воно кров. А зверху коні биті, люди биті, кров туди бігла, у ту криничку. Було, було. Щоб закріпитися на іншому березі, туди треба доставити танки, але переправити важку техніку неможливо. В районі Букрина у Червоної армії на той момент лише 16 понтонів. До того ж, місцевість в околицях Букрина була геть непридатна як для дій танкових військ, так частково і для піхоти. Навіть коли вдавалося захопити плацдарм, втриматись на ньому було майже нереально. Там у нас коло кладбища, там була братська могила. Вона і зараз там стоїть, солдат. Ну, вночі переносили оцих воєнних осюди. Тут викопали вже, братська вже тут. То носили їх так, як оселедців. Вони не розтворювалися. Серед ночі людей не допускали, бо вонь була вся. В районі Букрина трупами радянських вояків, немов греблею, перекрило ріку. І коли вода почне замерзати, саперам доведеться підривати ці дамби з людських тіл, щоб розчистити річище. І мене ніхто не переконав, що це не було навмисне. І онуки, і батьки усі кричали, дуже кричали. Вони йшли на німецькі позиції як приречення смертників. Москва нас вводить в повну дезінформацію. Вони утонули. Військове командування навіть не думало ховати людей, що загинули під час безглуздих атак. Це робили мешканці довколишніх сіл. А це як було, це їх тут мільйон. То виходили баби, а брали вірвки та за ноги тягали. То як тягне за ноги, то шкури всі на стороні, бо вони вже перезимували. У нас вже нікого не було, а німці ті мертві лежали. То баби дуже кричали, а ми ще менші були, а тягали. А баби кричали, і сини, і онуки, і батьки, і уся кричали, дуже кричали. Після того, як дві спроби наступу з боку Букрина виявились невдалими, було вирішено перебазуватися на Лютійський плацдарм. При цьому величезному танковому з'єднанню, яке з колосальними втратами переправилося на правий берег Дніпра, доводиться знову під вогнем переправлятися назад. Це єдиний випадок воєнної історії, коли ріку форсували в обох напрямках. На думку німців, це був нонсенс. З величезними потугами під вогнем ворога, під прикриттям авіації, через задимлений димовими батальйонами Дніпро перетягнули. Два тижні тягали танки, 3-ї танкової армії «Пантоні» переправи на правий берег. Після цього була дана команда назад на лівий, танкову армію цілу. Це сотні танків. Німці просто не могли повірити, що після такої кривавої переправи хтось ризикне знехтувати всіма зусиллями і переправитися у зворотний бік з новими жертвами. Німці бачили, що щось діється в тилу. Якісь переправи, через водні перешкоди наводяться мости, висуваються війська. Вони не могли це не фіксувати, але вони не повірили, що росіянам хватило розуму цілу танкову армію, яку вдалося перекинути на один берег Дніпра, вивезти назад на інший, на свій берег. Вони подумали, що навпаки, то дезінформація. Новий удар з Лютійського плацдарму був абсолютно неочікуваний. При цьому, аби остаточно обманути німців та не дати їхнім військам відійти на Київ і Лютіж, з Букринського плацдарму теж почали новий наступ. Це був кривавий відтяжний маневр.
Вони йшли на німецькі позиції як приречені, як смертники. Але вони скували німців, прикували до себе увагу німецького командування. Першого, другого вони здійснювали наступ, а третього, після грандіозної артилерійської підготовки, з Лючицького плацдарму війська 38-ї армії, якою вже командував на той час Москаленко, перейшли в наступ на київському напрямку. Саме на київському напрямку з Лютійського плацдарму війська Червоної армії змогли атакувати німецьке угруповання, взяти Київ і завершити битву за Дніпро. І кінець кінцем командування зрозуміло. І той же Жуков, і той же Хрущов, і навіть Сталін з Москви позвонив, сказав, що вони там і наступаєте. Неудача наступления на Буквинском плацдарме произошла потому, что не были своевременно учтены условия местности, затруднявшие здесь наступательные действия войск, особенно танковой армии, и шлося в таємній директиве, підписаній Йосипом Сталіним. Така була офіційна версія поразки на Буквинському плацдармі, що мала на меті виправдати колосальні людські втрати. І мене ніхто не переконав, що це не було навмисне. Було навмисне знищення чоловічого населення України. В архівах Міністерства оборони колишнього СРСР навпроти тисячі імен написано: «Тіло потонуло в ріці. Холодні води Дніпра стали могилою для тисяч вояків». В результаті, по таким самим скромним підрахункам, фахівців, потонуло 40-50% тих, хто форсували, саме в ці перші дні початку форсування. У радянській та російській історіографії київська наступальна операція описана, але там немає жодних даних про величезні втрати під час форсування Дніпра в районі Букрина. В офіційних наших підручниках, енциклопедіях, монографіях, дисертаціях говориться одне – Київська стратегічна наступальна операція, яка почалася 3 листопада, а закінчилася 13 листопада. І називаються втрати в цих офіційних виданнях, на які посилаються всі історики. 6491 чоловік, або 1%. Не було Букрина, не було цих жертв юнаків, нічого не було. І це по сьогоднішній день. От в Москві вийшла книга «Потери» під редакцією генерал-полковника Кривошеєва, на яку посилаються всі спеціалісти, фахівці, вчені і так далі. От там названа ця цифра. Це вже третє видання. Тобто третій раз Москва нас вводить в повну дезінформацію. Визнана кількість людських втрат під час битви за Дніпро – 417 тисяч осіб. А в боях за Буквинський плацдарм – близько 250 тисяч. Але якщо врахувати всіх тих солдатів, які не були на обліку, втрати будуть набагато більші. Я повністю згоден з Брайком, що наше командування, цитую Брайка, поклало даремно, по злочинному, по дурості, поклало за Київ 500 000 чоловік, а по останнім даним майже 1 000 000. Називають цифру 800 тисяч. В київській стратегічній наступальній операції завдання були виконані, і радянські війська вийшли на ті рубежі, які були їм вказані. Столиця України Київ був визволений. За це заплатили величезною ціною. І це не особливість київської операції, це особливість Великої Вітчизняної війни. Кількість загиблих – понад 8 тисяч осіб. Категорії жертв – солдати, характер події – військова помилка. Докази, документи, свідчення. Ця операція була цілою низкою військових помилок, яких командування не могло не помітити, але ними знехтували. І навіть попри це, завдяки неймовірному героїзму солдатів та численним жертвам, операція була успішна. Але перемогою ніхто не скористався. Йдеться про Керченську десантну операцію. Керченська федеральна операція 1941-1942 років
крупнейшей десантной операции войск. Так показує Керченський десант 41-го року радянська кінохроніка. Це дійсно колосальна за масштабом операція, але нічого спільного з тим, що ви бачите на цих кадрах, вона не мала. Ця хроніка не справжня, вона була знята вже після війни. В реальності десант висаджували вночі і в шторм. Керченського десанту ніхто не фільмував. Навіть якби велися зйомки, ці кадри, напевно, були би засекречені, як і правда про те, що ж насправді там відбувалося. Задача була поставлена – висадити десант. Такою ціною це вже нікого не хвилювало. Понад 15 тисяч осіб планують висадити на Керченському півострові, щоб повністю захопити його. Але на цьому стратегічний задум командування і закінчується. Що робити далі? Десантники дізнаються лише після того, як виконають поставлене завдання. А это свидетельствует о том, что никто не предполагал, что этот десант будет удачным. Героїчного десантування, як на цих кадрах, не вийшло. Бодай тому, що в розпорядженні Чорноморського флоту не було такої кількості спеціальних суден. Десант висаджували на риболовецьких сейнерах, баржах і просто човнах. У підсумку, вдалося зібрати близько 300 різноманітних суден, які, на додачу до всього, ще й не мали радіозв'язку. 44-та армія состояла з дивізій, які були, ще не обучені, і вони некоторі і даже моря близько не бачили. Ніч проти 26 грудня. Висадка. Погода сильно погіршилася. Температура повітря впала до мінус 17, а на морі почався шторм силою 6 балів. Зараз багато експертів одностайні щодо того, що в таких умовах судна просто не мали права виходити в море. Я по грудь в воді, як на кормі сидів, по грудь в воді. Вийшли в море, 6 балів шторм, а в море вийшли більше, ще більше 6 балів. Цей корабль, катер торпедний, захльостувало волною, мокрою було. Через відсутність зв'язку за майже нульової видимості капітани не змогли знайти визначених місць висадки. Перших втрат десант зазнав іще на підступах до берега. Перевантажені людьми риболовецькі човни та баржі губилися й тонули. Потери составляли 50% від тих, які вийшли із портів, які були на Таманському полуострові. 50%. Хто гиб в морі? При такому 5-6-бальному, а то і 7-бальному, в зависимости от времени, шторме, отрывало баржи, их люди тонули. Але найдраматичнішим епізодом стала висадка. На відстані 150 метрів від берега кораблі наштовхнулися на бари. Підводні піщані насипи, які намиваються припливами і відпливами. Думаючи, що судна вже поблизу берега, командири давали команду висаджуватись. Подолавши кілька метрів, десантники з усім спорядженням йшли під воду. Вони утонули, тому що глибина від полметра до 2,5 метрів міняється. Через 50 метрів від берега глибина 2,5-3 метра. Він йде, вважає, що він йде к берегу, а фактично пропадає в цю пропасть. В результаті кожен другий десантник потонув, це як мінімум. Тим, кому дивом вдалося вибратися з крижаної води на берег, доводилося одразу вступати в бій. Бросали, будемо говорити так, людей туди. Чому? Тому що треба було куди-то, за що-то зацепитися, любим путем. На додачу до всього, на березі десантники одразу ж потрапляли під артилерійські удари своїх же. Ті продовжували вести артпідготовку під час висадки. В операції мала брати участь радянська авіація, щоб прикривати десантників з повітря. Але через негоду літаки просто не вилетіли. Іноді артилерія шурувала по своїм, розумієте? Навіть такі моменти були. І дуже багато було випадків, коли артилерія попадала в висадочний край. Особливо в северо-восточному десанті в катера попадали, які йдуть на висадку. За 4 дні з 26 до 30 грудня в районі Керчі висадилось 8 загонів. Але всі висоти були зайняті ворогом. Битися доводилося у надзвичайно важких умовах. Гранати, полундра, ура кричали. Ну, сказали, нам сказав командир, говорить, ви не рвіться вперед. Тому що з такої горсткої щось перестріляють, говорить, і все. Вот. Ну, в основному ми держали оборону здесь. Немцы полезут, мы
отбивали. Немцы полезли, мы отбивали. Четыре дня мы удерживали этот пятачок. 26, 27, 28 и 29. Нас вибило там много. 30 грудня просто у порту Феодосії був висаджений іще один десантний загін. Він швидко зламав спротив невеликого ворожого гарнізону. Війська вермахту відступили, уникнувши облоги. Коли ми зайшли в город і підійшли до штабу воєнно-морського флоту і прокричали «Ура!», комісар Калінін поздравив нас з освобожденням города. У нас 18 чоловік. Там нікого, здесь уже нікого не було. 2 січня 42-го року. Радянські війська повністю зайняли Керченський півострів. Десантна операція була завершена. Попри всі недоліки операції, захопивши Керч і Феодосію, десантники могли визначити долю всього Криму. Враховуючи слабкість німецької оборони, можна було перейти до перекопу і завдати ударів в тил противника. Зі спогадів фельдмаршала Манштейна, у перші дні січня 42-го року для військ, що висадилися поблизу Феодосії та підходили з боку Керчі, фактично був відкритий шлях до життєво важливої артерії 11-ї армії – залізниці Джанкой-Сімферополь. Слабкий фронт охорони, який нам вдалося створити, не встояв би під тиском великих сил. Однак командувач Кримського фронту генерал Козлов зволікав із наступом. Це дозволило німцям підтягнути резерви. 15 січня вони несподівано перейшли в атаку і за 3 дні відбили Феодосію. У лютому гітлерівці взагалі відтіснили радянські війська з Керченського півострова. У травні угруповання Червоної армії потрапили в облогу і спротив припинився. Крим так і не був звільнений. Здесь же нас 3 армії було. Не считая, там еще отдельных было, это разных бригад там. У нас преимущество было в людях. Ну, бездарное руководство, наверное. Я знаю, что это. Загибель тысяч керченских десантников виявилась марною. Кількість загиблих не менш, ніж 10 тисяч осіб. Категорії жертв різні. Характер події – військова помилка. Докази, документи. Ця катастрофа забрала у кілька разів більше людських життів, ніж трагічна загибель «Титаніка» і «Лузітанії» разом узятих. Понад півстоліття документи, які стосуються цієї події, зберігалися під грифом «Цілком таємно». Спроб підняти судно або його вантаж у радянський час не робили. Головною причиною катастрофи стали злочинні накази командування. Йдеться про потоплення теплохода «Вірменія». Це найбільш трагічна морська катастрофа, може бути, і в історії людства, поскольку річ йде про гибель не просто судна і не просто людей. Це було судно, яке везло тяжело ранених бойців. На початку листопада було ухвалено рішення про евакуацію із Севастополя всіх шпиталів разом з персоналом. Причини такого кроку не зрозумілі досі. Тримати тривалу облогу без лікарень неможливо. Тим не менш, 6 листопада кілька тисяч поранених бійців, медперсонал і евакуйованих громадян вантажать на теплохід «Вірменія». Совершенно непонятна мысль, ідея, зачем убирать із крепості медперсонал, который будет крайне необходим, учитывая, что Севастополь собирались оборонять довго, не собирались здавати. Перепису людей, які сідають на теплохід, не ведуть. Точна їх кількість невідома й досі. Списку як такових і не було. Тобто приходило підрозділення з личними вещами, з яким-то медицинським обладнанням, погружалось на борт, все. Капітан Володимир Плаушевський планує вийти в море рівно о 19-й. Нічний перехід – єдиний шанс врятуватися від ворожої авіації. Ночь – це було все-таки спасіння, так. Да. Ну, там була друга опасність. Ведь була гігантська, собственна совєтська мінна опасність. Ведь, по большому счету, більше всього потерь в совєтських плавсредствах – це наші собственні совєтські мінні поля.
І тут командування Чорноморського флоту віддає наказ, який стає фатальним для всіх пасажирів та екіпажу Вірменії – зробити зупинку в районі Балаклави. Капітан уже збився з графіка, оскільки как бы, сама по себе підход к Балаклавській бухті – це вже виходи за пределы рекомендованого курсу. Судно зупиняється біля Балаклави, співробітники НКВС вантажать на борт якісь дерев'яні ящики. У нас є один тільки документ, в котором весьма-весьма туманно упоминається о транспортировці музейних експонатів із музеїв Криму. Отже, дорогоцінний нічний час втрачений, але дістатися Кавказу поки що можливо. І тут капітан отримує новий наказ – зайти в порт Ялти, аби взяти на борт іще кількасот людей, здебільшого партійних керівників з сім'ями. Це друга помилка, яка зменшила шанси Вірменії майже до нуля. Посадка тривала всю ніч у повному хаосі. Капітан зупинив її лише тоді, коли корабель просів нижче ватерлінії. Причальна стінка Ялтинського порту була просто забита масою народу. І я прекрасно розумію, що в такий момент невозможно вести хоч якийсь учет или організувати хоч якусь видимость дисципліни для нормальної погрузки на борт судна. О 8.00 судно виходить із порту. За кількадесят кілометрів над теплоходом з'являється німецький літак-торпедоносець. Не лише на бортах, а й на палубі судна розпізнавальний знак – червоний хрест. Теплохід не мають атакувати, він не військовий. Але саме тут свою роль відіграла третя помилка. Вірменія, як і всі подібні радянські кораблі, була озброєна зенітними гарматами, що насправді суперечило міжнародному статусу санітарного судна. І ця артилерія вже вводила ці транспорти в якесь состояние бойових кораблів. І стало бути, це були мішені авіації. 7 листопада об 11 годині 25 хвилин у носову частину судна влучає одна з двох випущених літаком торпед. Через 4 хвилини Вірменія тоне. Якби Вірменія ввечері рушила курсом на Тамань, не заходячи в жоден порт, на завтра вранці вона була би біля берегів Кавказу. Атакувати судно вночі ворожі літаки не могли. У них не було радіолокаційних прицілів. А кораблів, які могли би протистояти Вірменії з її 4 зенітними гарматами, у той час в Чорному морі не було. Шанс був реальний. Ведь нельзя сказати, що всі кораблі гибли. Ні, більша частина судів курсувала з Севастополя в Російськ практично до мая місяця 42-го року. Арменію погубило от те, що вона зайшла спочатку в Балаклаву, а потім в Ялту. На борту судна перебувало не менш ніж 7 тисяч пасажирів, а за іншими підрахунками – щонайменше 10 тисяч. Вижити вдалося лише 8. Кількість загиблих не менше ніж 500. Категорії жертв – підлітки та поранені червоноармійці. Характер події – цілеспрямована акція. Докази – свідчення, висновки експертів. Кількасот радянських людей на початку війни були знищені своїми ж з єдиної причини – їх не встигли евакуювати.